Єднатися навколо захисту України. Петро Порошенко закликав демократичні сили до єдності заради держави. Про це п'ятий президент заявив під час виступу на з'їзді партії «Удар». Петро Порошенко подякував Віталію Кличку за запрошення і наголосив, підтримка безпеки має стати ключовим пріоритетом. Так лідер Європейської солідарності наголосив, ключове – це збільшити фінансування Збройних сил, а також підтримати територіальні громади для спільного фінансування і розвитку територіальної оборони. Зараз час, коли ідеологічно близькі сили мають продемонструвати єдність. І точно не заради себе, не заради амбіцій політичних лідерів, а, як правильно сказали попередні виступаючі, заради країни і заради народу. Ми здатні це зробити, я в це вірю. Ми спільні і солідарні в загальних оцінках ситуації в Україні. Ми спільні і солідарні в оцінках непрофесійної, популістської, хаотичної, а тепер уже вся країна бачить злочинної влади. Ми говоримо часто з Віталієм на цю тему. Ми бачимо, що ми однодумці. І зараз, коли є військова тривога, і в майбутньому, ми маємо продемонструвати цю єдність для того, щоб Україна отримала відповідальну, професійну, проукраїнську владу, яка здатна давати виклики, відповіді на ті виклики, як зовнішні, так і внутрішні, і впевнено вести країну шляхом реформ, впевнено і вести країну до Європейського Союзу, впевнено вести країну в НАТО, і разом ми переможемо.